як дитиною бувало, упаду собі на лихо. То хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.